почнемо з того, на чому ми зупинилися, на чому, чого не встигли зробити минулого року. Я вас просила до цієї лекції повторити, що я просила повторити. Означення вектору простору, означення базису, означення повноти системи векторів і лінійної незалежності. Я вже минулого разу ці означення наводила, тому зараз я на них зупиняти не буду. І ми почнемо зразу з того, що є новою темою. Так, запишемо зараз невелику тему розширення поля як векторний простір над своїм підполем. Тоді F – нескінченне розширення.
розширення. Якого поля? Ну, і поля дійсних чисел, і поля раціональних чисел. Ну, зараз розглянемо як розширення поля дійсних чисел. Чи буде це розширення скінченним, чи не буде? Буде. І яка буде його розмірність? Правильно. Абсолютно правильно. Зараз побачимо, чому. Тому що поле комплексних чисел можна подати у такому вигляді. А плюс b помножити на i, де a і b належать b. Тобто, які тут будуть базисні вектори? Один і i. Базис c на t. Це одиничка і вектор i. Будь-яке комплексне число може бути утворене як елемент поля R помножити на одиничку плюс елемент поля R помножити на i. Тобто поле комплексних чисел є розширенням поля R і розмірність цього розширення дорівнює 2. Які ми ще будували минулого разу поля, у яких розмірність розширення над якимось іншим була 2? Згадуємо. На полі 2. Було таке. Як були утворені ці елементи? Елемент звідси помножити на одиничку плюс елемент звідси помножити на корінь із двох. Якщо ми тут замість Q напишемо Q
корені з трьох, або куб з додаванням багатьох коренів. Все одно степень розширення, розмірність розширення векторного простору буде нескінченністю. Так, які є питання до цих прикладів? Добре, тоді зараз ми запишемо дві теореми. Одну з них я вам розкажу, як доводити, а саме доведення буде вашим домашнім завданням. Для чого я це роблю? Для того, щоб ви ще раз згадали, що таке базис, що таке лінійна незалежність векторів, що таке повнота системи векторів. А друга дуже красива теорема, ми її доведемо тут разом. Так. Теорема перша. Вектор над полом.
проблемою. Так? І вам, якщо це у вас була Наталія Дмитрівна, вона казала, поки ви не знаєте довго, що таке поле, то вважайте, що це поле комплексних чисел або поле дійсних чисел. Було таке? Так от тепер у нас менше поле, воно полем і залишається, отим полем, над яким розглядається векторний простір. А більше поле, воно відіграє роль векторного простору. Ви писали В – векторний простір над полем К, а тут у нас, от у нас поле, над яким В, а оце наше В. Більше поле – це буде В, а менше поле – це те поле, над яким оці вектори з В розглядаються. Менше поле – це скаляри, більше поле – це вектори. Так. Так звідки будуть братися базисні елементи? З простору векторного чи з поля? Коефіцієнти беруться з поля, а вектори беруться з векторного простору. Оці елементи альфа-1 і так далі альфа-м тут вони належать більшому полю F. Відповідно, вектори бета-1 і так далі бета-н належать більшому полю L. То тоді ось отакі добутки, куди вони будуть належати? Полю F вони будуть належати. От. І оці добутки будуть базисом поля F над полем K. Що означає, що ці добутки будуть базисом? Що для будь-якого елементу з F знайдуться такі елементи там А1, А і Й, які належать полю К, що цей елемент В можна записати як суму по І, суму по Й, А і Й помножити на альфа І, бета Й. Так. Ну, добре. Це ми будемо розбирати на практичних заняттях. Я дуже сподіваюся, що ви ще подумаєте і мені якісь ідеї скажете, як це буде доводити. Ну, власне, я вам вже все розповіла. Треба чесно записати, що таке базис у цього поля, що будь-який елемент з F подається як лінійний добуток у цього на елемент з F. Відповідно, записати бета І як базис F над K. І показати тоді, що оця система векторів є і повною, і лінійно незалежною. Щоб показати, що вона є повною, треба скористатися повнотою цієї системи і цієї. Щоб показати, що вона є лінійно незалежною, точно так же скористатися лінійно незалежністю цієї системи і цієї. Так, все. Я вам все, що треба, розповіла. Далі сподіваюся на вашу роботу. Стосовно цього доведення. І дивіться, от у нас є зразу приклад до цієї теореми. Бачите, от у нас поле є оце, приклад третій. Як у нас утворене поле ось таке, куб приєднати два елементи. Ми його могли утворити послідовно. Спочатку, як куб приєднати корінь із двох. А потім, ну, нехай оце в нас буде так, поле К, поле К, це в нас буде К з отого позначення. Оце в нас буде поле E, К, до якого приєднали корінь з двох. І поле F, це буде поле E, до якого ми приєднали корінь із трьох. Тоді дивіться, розмірність E над К чому дорівнює? Двом. А розмірність F над L чому дорівнює? Теж двом. Тому що будь-який елемент з F ми можемо подати, як щось помножити на елемент з L, плюс щось помножити на корінь із L. Тобто, отут якраз L над K дорівнює двом, F над L дорівнює 2, звідки F над K буде дорівнювати 4. Тобто, якщо ми один раз зробимо велике розширення додаванням там всіх векторів, які треба, або будемо послідовно виконувати розширення, як тут, у два кроки,
Це буде одне і те ж, коли отримаємо в результаті. І розмірність того результуючого поля буде добутком розмірності тих поступових розчинень. Так. Якщо до цієї теореми, до прикладів, питань немає, тоді теорема наступна. Про алгебра, теорема друга, про алгебраїчність скінченних розширень. Він має корінь, але не в тому полі, над яким він незвідний,
а в якомусь розширенні цього поля. Так ми і будували поліном GFX. Так, для будь-якого алгебричного елементу. Тобто альфа належить F. Альфа належить F. І над полем F оцей поліном G, він поділиться на x мінус альфа. А над полем K елемента альфа там немає, у полі K. І цей поліном вже ніяк на множники не розкладеться. Так, згадали. Незвідний поліном, мінімальний поліном. І тепер така теорема. Алгебраїчність кінченних розширень. Нехай F розширення K. І нехай F є скінченим розширенням K. Тобто розмірність його як векторного простору над K дорівнює L. Тоді F алгебраїчне розширення. Алгебраїчне розширення поля K. Тоді F алгебраїчне розширення поля K. Ну, що нам треба довести? Як нам довести алгебраїчність цього розширення? Треба взяти, якщо слідувати означенню, то треба взяти кожен елемент з цього розширення і показати, що цей елемент буде алгебраїчним над полем K. Уявляєте? Перебрати всі елементи поля, яке ми не знаємо, зі скількох елементів воно складається. І для кожного елемента треба знайти такий поліном з коефіцієнтами із K, про якого ми теж нічого не знаємо, що цей елемент буде коренем того поліному. Ну, виглядає впечатляюще. Але що ми ще знаємо? Ми знаємо, що F – це скінчене розширення поля K. Скінчене. Що означає, що скінчене розширення розмірності N? Це означає, що будь-які N плюс 1 векторів, будь-які N плюс 1 векторів поля F над полем K будуть якими? Лінійно залежними. Так. І цього нам досить, щоб довести те, що я сказала. Візьмемо будь-яке альфа, що належить F. Будь-який елемент альфа, що належить F. І побудуємо таку послідовність елементів з F. 1, альфа, альфа в квадрат, альфа в кубі і так далі. Альфа в степені N. Належить F ці елементи? Звичайно ж належить, тому що F поле і воно замкнене відносно. Множення. Скільки тут цих елементів? Скільки їх тут? N плюс 1. N плюс 1 елементів, всі вони належать F. Що ми тоді про них можемо сказати? Вони лінійно залежать. Звідси відбуває, що 1, альфа і так далі. Альфа, N лінійно залежать. Так, а що означає, що вони лінійно залежні над полем K? Є такі коефіцієнти з K. Так, що відповідна сума, лінійна комбінація буде дорівнювати нулю. Існують такі елементи А0, А1 і так далі, АН належать K. Що А0 на одиничку, плюс А1 на альфа, плюс і так далі, плюс АН на альфа в N дорівнює нулю. Як нам тоді побудувати той поліном, коренем якого буде елемент альфа? Це буде поліном з коефіцієнтами, цими А0 і так далі. Розглянемо тоді поліном f від x, який має вигляд an x в n плюс an мінус 1 x степені n мінус 1 плюс і так далі, плюс a перше x
поліному буде виконуватись f від альфа дорівнює нулю. Чому? Внаслідок оцієї рівності. F від альфа дорівнює нулю. А за означенням тоді це означає, що альфа є алгебраїчним рахунком. Все ми теорему довели. Не така вона вже й виявилась страшною. Так, які є питання до теореми та до її доведення? Тобто, запам'ятали, скінчене розширення завжди алгебраїчне. Більш того, зараз ми покажемо, що алгебраїчне розширення, утворене додаванням одного алгебраїчного елементу, завжди буде скінченим. Тобто не тільки в один бік є слідування, а в інший теж. Більш того, як ми покажемо потім вже самостійно або на практичних заняттях, якщо ми до деякого поля додаємо скінчену кількість алгебраїчних елементів, то таке розширення завжди буде скінченим. Так, витирати можна?